Туристичні принади Польщі – способи творення, фінансування і промоції туристичних продуктів. Польську туристичну організацію репрезентували під час семінару у Тернополі. Серед запрошених представники туристичної галузі Польщі та України гості ділилися досвідом, як розвивати галузь. Децентралізація влади та збільшення повноважень на місцях – одна з реформ, через яку пройшла Польща, і яка позитивно вплинула на розвиток багатьох галузей, в тому числі і туризму, розповідають іноземні гості. Тернопільщина – край багатий визначними місцями і пам'ятками. Однак про них мало знають за кордоном. Тут потрібна реклама. Це не справа в цьому, щоб мати туристичні атракції, справа в цьому, щоб на них заробляти, щоб створити туризм, побачити туризм як галузь економіки. Більш як галузь економіки, ніж, наприклад, як частину історії чи культури. Захід передбачає організацію Тернопільщиною спільних із польською стороною проєктів. Власне, основною метою сьогоднішнього заходу – це є перейняття досвіду Республіки Польща, власне, в плані розвитку туризму, промоції, створення туристичних продуктів. Бо дійсно, маючи такий багатющий потенціал, ми ще не є на тому рівні, щоб якісно продавати і створювати туристичні продукти. Власне, спочатку створювати, а потім продавати. Щоб привабити іноземних туристів, ми повинні не лише забезпечити достатній рівень інфраструктури, але й зацікавити їх, переконаний Назар Яворський. Що стосується майбутньої співпраці, звичайно, мова йде про залучення і пошук партнерів для транскордонної співпраці в напрямку розвитку туризму. І це також буде проговорюватися. Я думаю, що певні домовленості будуть досягнуті. Але в першу чергу цей захід і взагалі наша робота в галузі розвитку туризму мала би донести той меседж, що потрібно активізовуватись на місцях, потрібно створювати певні кластери, кооперації і, власне, гуртуватися для створення якісних, унікальних туристичних продуктів, які ми зможемо продавати як в Україні, так і за кордоном.